Повага по-російськи. Окупанти продовжують плюндрувати мусульманське поховання в селищі Унгут Кіровського району. Тепер вони влаштували камеру схову на подвір'ї місцевої жительки, яка здавала помешкання так званим археологам. Місцева окупаційна влада вирішила збудувати водогін на місці старовинного цвинтаря, і вони буцімто мали дослідити знайдені рештки. Про шокуючу знахідку та варварство окупантів далі в сюжеті. Кілька коробок і пакетів, а в них людські кістки. Шокуючу знахідку на своєму подвір'ї зробила мешканка селища Унгут. Вона тимчасово здавала свою хатинку так званим археологам, які досліджували території на місці будівництва водогону. Временно сдавала времянку этим археологам. Я даже не знала, кто они, археологи или кто. Просто зашла во двор и пришла, увидала вот эти кости в коробках. Я была в шоке. Настоящее кладбище здесь они сделали. Собрали в коробки, в пакеты, принесли кости покойников. Один из них и говорит: Бога нет, вы о чем говорите? Вот такой вот человек. Ни в Бога не верит, ни в чего, ни в кого. Какая разница, какая вера? Надо нормально относиться к усопшим. Здесь останки лежат просто под открытым небом. Вот мы пришли, на самом деле эти останки лежат не в лабораториях, не изучаются, как нам обещали это археологи, очень профессиональные археологи. Вот эта лаборатория, вот эти коробки, эти пакеты. Я хочу сказать, что их слова и их действия совсем не имеют никакой связи между собой. Місцева громада шокована таким варварським ставленням до людських кісток. Влітку поблизу Унгута окупанти почали будувати водогін. Коли копали траншею, натрапили на поховання. Виявилось, це територія старовинного мусульманського цвинтаря. Окупанти вперто називають могили скіфськими, однак поховані рештки за мусульманським звичаєм. У Криму ведеться пропаганда того, що кримські татари тут не місцеві, що вони прийшли із Монголії. Коли ж мова заходить про корінні народи, вони починають говорити, що є греки та інші. Ми тут живемо сторіччями, про це свідчать наші села та кладовища, а вони хочуть різними шляхами це знищити, але вони цього зробити не зможуть. Это продолжение той политики, начатой еще во времена Екатерины, Крым без крымских татар, когда вот этот вандализм поощряется государством, уничтожается не только, скажем, культурное наследие, как это Ханский дворец, как книги, там еще что-то, но и даже вот элементарные материальные части, да, скажем, частицы тех же людей, факты проживання здесь кримських татар. Припинити варварське розкопування могил закликали окупантів в Меджлісі і в Міністерстві з питань окупованих територій. А прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила провадження щодо так званих археологічних розкопок. Наріман Алієв, Заман, АТР.